Отець Ян Даргевич приїхав з Польщі в Україні вже шостий рік, з них п'ять прожив в Одесі. Каже, художня виставка була відкрита в Римсько-католицькому кафедральному соборі у спіні Пресвятої Богородиці не випадково. 2 вересня саме в цьому храмі проходила міжконфесійна молитва за наше місто і Україну. Можна жити дружно в одному місті, в любові християнській, то, що нас єднає. Єдна Євангелія Ісуса Христа, одно святое писання, одно учення. А тим більше в тих конфесіях основних, як є со власне і православне, різні конфесії, як є со, ну, другі, які в совмісті учать про Ісуса Христа. І для нас то не страшно, щоб показати в нашому храмі те різні конфесії, бо це наша гордость, то можемо дружно жити. Картини, на яких зображені храми Одеси, вийшли з-під пензля Віктора і Юрія Осетенко. Відомі художники, батько і син, відобразили на полотні оновлену кірху, Свято-Михайлівський жіночий монастир, Троїцький храм та Римо-католицький кафедральний собор в різні пори року. На виставці можна побачити своєрідний символ духовного відродження міста. На 3 картинах зображено стара Одеса, нинішній храм Святого Миколи і морський порт. Познайомитися з роботами художників, одесити та гості міста можуть до 21 листопада. Ірина Криштафор, Олексій Мураховський, міські новини.